У метах попередження зараження коронавірусної інфекції громадянам настойливо рекомендується утриматися від поїздок у країни Близького Сходу, Саудовська Аравія, Катар і Повднєва Корея. Для предухилення зараження варто виконувати міри агульної гігієни, позбігати контакту з хворими живелами, регулярно мити руки і не вживати у їжу м'яса, якої не пройшло належної теплової працівки. Утриматися від наведування місця масового збору людей і контактів з хворими людьми з високою температурою при з'явленні лихоманки чи грипоподобних симптомів, при вертанні з поїздки необхідно своєчасово звернутися до врача. Отделение денного знаходження для громадян пожилого возраста проводит день открытых дверей. Для громадян Кастрычинского района, які заховали повністю або частковую здольність для самообслуговування. Мероприємство відбудеться 30 червня у 10 годин раніці. Адрес вулиця Автозаводская, дом 20, район завода ім'я Кирова. Попередній запис на мероприємство ведеться по телефоні 47 30 29 або 47 31 73. Молодевый велопробег у ритмі города с элементами городского ориентования пройдет у Могилеве 27 червня. С поборництвом у три этапы – городское ориентование, велопробег и велопикник у Печерским лесопарку. С 15.30 до 19 годин удельники велопробега берут удел у працы тематичных пляцовок с настольными гульнями, спортивным инвентаром и велоэстафетами. Серед удельников будет разыгранный ровер. За подробязной информацией звертайтеся по телефону 22-46-60 або 8033-626-34-12.